сьогодні було заняття з візуальних польотів, насамперед відточували навики льоту в невеличкі приміщення, невеличку рамку, щоб витащити вльот в бліндаж. Також займалися скидами. Тобто відпрацьовувало скид на невеликій висоті, а також на інших висотах. Саме складне – це відпрацювати собі навички. Для цього треба відпрацьовувати навички спочатку з допомогою симуляторів, а потім вже перейти до фактичних моделі і потім відпрацьовувати навички вже в реальних условиях. Вони навчаються не тільки ж льотній підготовці, є ще у них інженерний курс, де вони його розбирають, збирають, ремонтують. Тому що під час польотів, навіть в навчальному процесі, виникають поломки, зіткнення, частини зіткнення. Тому вони мають ці навички, вони їх відпрацьовують, працюють самостійно.